Доброго дня, шановні підписники, шановні друзі. Сьогодні започатковую серію таких відео про перебування в Польщі, про роботу в Польщі. Я думаю, це питання дуже таке актуальне на даний момент, на даний час. То подивитися, який побут у Польщі, побачити, які дороги в Польщі. Трошки зробив вам відео, зняв дорогу, як ми добиралися до Польщі. І вже самі вулиці, самі магазини, ну як воно є. Далі в відео, в інших, забіжу наперед, будуть там і свята, і ще деякі там екскурсії, можливо, можна сказати. То дивіться, задавайте питання. Я думаю, буде вам цікаво. Також, якщо щось не знайдете або щось не розумієте чи не знаєте, можете запитувати в коментарях або в особистих повідомленнях через YouTube. Буду з радістю вам відповідати, допомагати. Можливо, кому потрібна вакансія роботи, є прямі контакти роботодавця, будете зв'язуватися, будете спілкуватися. Це був ДТП, яке сталося на автомагістралі. ДТП викликають пожежну рятувальну службу, поліцію, швидку медичну допомогу. І все це одночасно майже приїздить на місце ДТП. Ну, все таке. Такий вигляд має місто, центр міста Ченстахова. Тут багато розташовано магазинів, торгових центрів, торгово-розважальних центрів. Також є магазин Tesco, по принципу, як у нас магазин метро. Косторама, це та сама наш магазин, епіцентр. Там будівельні матеріали. Ну, також такого плану, як Екватор, є торгово-розважальний центр. Ашан, ну, Ашан, я думаю, ви всі бачили, знаєте, який є в нас. То, ну, він майже не відрізняється нічим. Ні плануванням, нічим. Ну, можливо, тільки наповненням. Тобто, там магазини речей, взуття, ну, всяке різне таке. Кафе. До речі, кафе розташовані усі на одному поверсі. На третьому поверсі всі в один ряд. Там і Макдональдс, і KFC. Ну, багато всіх, але вони всі в один ряд. Не так, як у нас розкидано одні на першому, на другому поверсі, на третьому. Ні, там всі в один ряд розташовані. Вулиці охайні, красиві, можна сказати, чисті. Ну, можливо, десь щось там, якась смітинка там, чи папірець, чи щось таке є, але не так масово, як у нас. Роботи багато в Польщі, різні вакансії є, можна влаштуватися в кафе. Можна навіть приїхавши по біометриці, тобто на 90 днів, можна влаштуватися працювати. Деякі господарі можуть влаштувати навіть офіційно, деякі можуть офіційно не влаштовувати. Тобто 90 днів, які ви перебуватимете в Польщі, ви можете працювати як офіційно, так і неофіційно.
Можна знайти багато підробітку, поляків вдома по господарству роботи багато. Чи збирати ті самі яблука, чи можливо там прибирати листя, попавши те, що на дерево впало. Тобто роботи багато. Можна заробити, можна знайти підробіток. З цим питань немає. В залежності простота буде в залежності від того, в якому місці ви знаходитеся. Чи це буде, якщо по наших мірках, це буде село, чи це, можливо, буде місто, чи, можливо, обласний центр. Чим більше населений пункт, тим більша вірогідність того, що ви зможете знайти підходящу для вас роботу, чи підходящий для вас підробіток. Багато роботи на будові, тобто на будівництві. Будинки будуються. Є робота кому буде цікаво, звертайтеся коментарями під відео, можливо, в особистих повідомленнях. Буду вам з радістю допомагати влаштуватися на ту чи іншу роботу в Польщі. Вакансій багато, можливостей, де знайти роботу, також є багато. Можна через інтернет, через перевірених роботодавців, бо дуже багато є агентств, які дурять нашого українця. Так можна напряму домовитися з роботодавцем і можна працювати на тій чи іншій роботі. Я повторюся, це чи кафе, чи це, можливо, будівництво якесь, то, чи, можливо, там збір у теплицях, це багато іншої такої роботи різносторонньої. Тож, будь ласка, кому цікаво, підписуйтеся на мій канал, далі буде більше відео. Я думаю, що раз на тиждень, можливо, навіть двічі на тиждень буду розміщати вам відео, нові відео про перебування в Польщі і розповідати вам, як поляки живуть, чи, можливо, як українці живуть в Польщі. Тож, кому цікаво,
підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду з радістю відповідати вам на ваші коментарі. Всім гарного перегляду, приємного. До нових відео.